подорож у космос без супроводу професійних астронавтів, лише самі 4 космічні туристи. Уперше в історії на навколоземну орбіту запустили непрофесійний екіпаж. Це приватний тур американської компанії SpaceX винахідника Ілона Маска. Місія під назвою Inspiration, що в перекладі «Натхнення», триватиме 3 дні. Очолює екіпаж 38-річний мільярдер Джаред Айзекман. Він і набрав решту членів команди та профінансував подорож. У складі екіпажу 2 жінки, одна з яких пережила рак. Усю подорож Айзекман організував заради того, щоб привернути увагу до одного з головних напрямків його благодійності – лікування дітей з онкологічними хворобами. Цікаво бачити, як 4 різних людей об'єдналися в одному місці. І вони не тренувались роками як професійні пілоти. Та ще й політ не просто показовий, а заради високої мети. Це неймовірно, просто неймовірно. Стартував корабель із мису Канаверал у Флориді сьогодні близько 3:00 ранку за київським часом. Капсула піднялася на рекордну висоту 585 кілометрів над землею. 3 доби космічні туристи споглядатимуть планету з орбіти, після чого мають приземлитися в Атлантичному океані.